Сьогодні зранку ворог укотре ударив по Нікополю на Дніпропетровщині. Подробиці атаки ще з'ясовують, повідомляє очільник області Сергій Лисак. Напередодні по Нікопольщині били з граду та важкої артилерії. У Марганецькій громаді понівечено амбулаторію та приватні будинки. Нікопольський район потерпає від ворожих обстрілів уже більше року. Кількість пошкодженого майна обліковується тисячами, поранених – сотні. За 14 місяців щоденних обстрілів окупанти поранили понад 260 жителів Нікопольщини. Після однієї з останніх ворожих атак райцентру з осколковими пораненнями до лікарні потрапила місцева жителька. Після обстрілів ворожої артилерії до нас надійшла пацієнтка 75 років з осколковим пораненням кінцівок. Стан її задовільний, ближче до середнього. Понівечені осколками й оселі людей. За останніми даними, лише у Нікополі пошкоджено більше 3 тисяч приватних домоволодінь. Російські снаряди не оминули подвір'я Вікторії. Був город, були квіти, було все гарно, а зараз плакати хочеться. Пошкоджені вікна з цієї сторони теж була, квітничок в мене був, персик гарний був, все це знищено. Криша, 8 волн шифера, шиферин, вони геть злетіли, тож пів криші даху нема. Зараз, дякуючи комунальникам, приїхали, банерами позакривали, що дали, димоход, що з ним робити. Двері відкриті були настіж, і у хаті тріснула стеля. За день окупаційні війська по кілька разів атакують мирні квартали Нікополя. Страждають люди та їхні домівки. Масштаби руйнувань щоразу різні, як і види зброї, яку застосовує ворог проти мирних жителів. Ворог веде невідбрукове вогневе ураження території, використовуючи ствольну артилерію, калібр 122 та 152 міліметри, використовуючи реактивні системи залпового вогню, зокрема «Град», і використовуючи безпілотні літальні апарати, як у вигляді скидів, так і у вигляді камікадзе. Потужною зброєю російська армія обстріляла будинок Ірини, знесло частину хати. Попало прямо в будівлю, пряме влучання в угол дома. От. Тут були вікна, вони просто вилітили, їх немає. І клумбу рознесло, бачите. Туди він ще є один приліт. Двері були вилітілі, вони ще тут валялися. Чудом лишилася живою пані Олена. Коли російські снаряди влучили у її будинок, жінка спала. І каже, на щастя, в іншій частині будинку. По розрушенням, бачите, дві стіни, да? Три окна доповнительно. Три вікна додатково, одне взагалі вибито зі стіною, два ось ці, дах, все знесло. Будинок пані Олени вже вчетверте потрапляє під ворожий удар. Жінка зізнається, як і попередні рази, все відбудує. Щоправда, тепер після зими, бо перебиті всі комунікації. Але залишати рідний Нікополь Олена не збирається. Єдине, просить небайдужих прихистити слухняного пса, бо на нове місце проживання взяти його не може. Дуже прошу когось взяти мого пса. 4 роки, німець чистокровний. Звати Шах. Паспорт, щеплення, слухняний, неагресивний. Паспорт прививки. За попередніми даними, навіть під обстрілами у Нікополі залишається жити половина містян, а це близько 50 тисяч людей. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.